наразі ситуація на ЗС. Ми отримали, я отримав це повідомлення негайно від директора Енергоатому. Повідомив зразу же негайно це нашим європейським партнерам. Прямо посеред засідання повідомив, що в черговий раз росіяни перебили і відключили лінію електроживлення станції. Зараз станція працює від одного з енергоблоків і живиться, це називається живиться на власні потреби, споживає електроенергію. В такому режимі вона може працювати не дуже довго, декілька годин. Після цього переходить на роботу в режимі дизель-генераторів для того, щоб охолоджувати ядерне паливо, яке знаходиться в реакції. В цей час, як правило, як було попередні рази, українські бригади відновлюють, ремонтують ці лінії. Сьогодні поки що в мене немає інформації, чи росіяни допускають наші ремонтні бригади до відновлення цієї лінії, яка заживить енергоблоки. Тобто, в принципі, ми розуміємо, що в черговий раз Росія вдалася до ядерного шантажу, паралельно шантажуючи Європу повним відключенням газу до зняття санкцій. Тут ядерний шантаж. Ми розуміємо, що вони в них агонія, істерія, і вони роблять ось ці речі навмисно, шантажуючи цивілізований світ. Вікторія Власенко для «Німецької хвилі». Пане прем'єр, скажіть, будь ласка, чи обговорювали ви ймовірність введення 8-го пакету санкцій з європейськими партнерами і яке це розуміння зустріло у них? На всіх наших зустрічах і вчора, і сьогодні ми обговорювали 8-й пакет санкцій. Ми обговорювали про посилення існуючих санкцій, запровадження вторинних санкцій для того, щоб неможливо було обходити вже запроваджені 7 пакетів. Експерти оцінюють самі санкції доволі правильним механізмом, позитивним, який надає той ефект, якого очікували, запроваджуючи цих санкцій. Поки що, на, скажімо, позитивно на наповнення російського бюджету, позитивно для Росії, впливають лише високі ціни на нафту і на газ. Це очевидно. Наші партнери це усвідомлюють. Тому прийнято рішення про запровадження цінових обмежень на нафту, так званих прайскепів на нафту. І фактично президентка Єврокомісії вийшла з ініціативою пані Урсула фон дер Ляєн розпочати перемовини про запровадження обмежень ціни на газ, тобто перетворити ринок, газовий ринок газу в Європі, перетворити на ринок, так званий ринок покупця. І насправді це правильний підхід, тобто тут або повний ембарго, або створення ринку покупця, коли покупець диктує умови в ціні на газ. Це також дасть змогу забрати надприбутки від Росії, не давати їм наповнювати свій бюджет для того, щоб вести цю терористичну криваву війну в Україні. Дмитро Шкурков, Укрінформ. Цієї п'ятниці міністри ЄС будуть обговорювати енергетичну ситуацію в Євросоюзі. Тобто енергетичний шантаж Росії, він ставить ЄС в важке становище. Яку допомогу Україна в цьому сенсі може отримати від Євросоюзу в сенсі власного енергозабезпечення і як ми пройдемо цю зиму? Перше скажу, що всі зустрічі демонструють, що ЄС готувався до важкого проходження цього опалювального сезону і на політичному рівні, і на технічному рівні. Їхні сховища наповнені, вони готові проходити цю зиму, вони готують суспільство, дають політичні меседжі, вони урізають витрати газу і інших енергетичних ресурсів, тому що розуміють, що цей рік і цей опалювальний сезон – це опалювальний сезон, який проходить в умовах гібридної війни на енергетичному ринку європейського континенту, зі сторони Росії, звісно ж. Відповідно, ми розуміємо, що і Україна разом з Європою буде складно, але доволі впевнено проходити цей опалювальний сезон. Ми також накопичили вже певну кількість газу, більшу, ніж зазвичай. Ми накопичили величезні запаси вугілля, значно більше, ніж зазвичай. Ми готуємося і закуповуємо мобільне обладнання для того, щоб оперативно реагувати на військові ризики, тобто як у разі руйнації тих або інших інфраструктурних об'єктів енергосистеми, швидко їх відновлювати. Тому я переконаний, що ми витримаємо, і Європа, і Україна витримають цю битву за цей опалювальний сезон, я так це назву. І в доповнення до попереднього питання, там, коли ми обговорювали санкції, я чуть відійду вже від енергетики, крім нафти, газу, ми також торкалися візових обмежень, тобто бан, візовий бан також був предметом дискусії зі всіма політиками, з якими ми зустрічалися. Звичайно, задаючи питання, чому ми цього вимагаємо, ми пояснювали, що
не можуть росіяни, які вбивають українських жінок, дітей, українців, знищують один з європейських народів, нашу націю, вони не можуть спокійно приїжджати і відпочивати в Європі, на європейських пляжах, європейських ресторанах, сплачуючи за це європейцям кошти, отримуючи тут задоволення. Тому це морально-етичне питання. Це питання залишити тих росіян, які втікають з Росії, залишити в їхньому суспільстві, у них має почати формуватись думка, що щось іде не так. І ті, скажімо так, розумні росіяни, які втікли з Росії, мають повернутися і донести всім іншим, що Росія діє некоректно по відношенню до всього світу, і тим більше діє некоректно по відношенню до України. Ніякої військової операції – це війна, це фактично геноцид, коли нас знищують. Оце дуже важливі речі, які ми також обговорювали з європейськими політиками і доносили їм нашу позицію і нашу, скажімо, стратегію в цих всіх питаннях. Крім цього, звичайно ж, ми говорили про відключення від СВІФТа всіх інших російських банків, Газпромбанку, який є ключовим. Ми обговорювали і інші, там цілий перелік питань, які мали би війти в 8-й санкційний пакет. Не буду зараз їх вже там деталізовувати, вони менш цікаві, ніж ті, про які ми говорили. Інтер, Олена Абрамович, Інтер, скажіть, будь ласка, от санкції 2014 року, наскільки я пам'ятаю, кожних півроку рік продовжувалися. Яка ситуація з цими санкціями? Чи не чекає нас зараз час, бо вже півроку війни, коли почнуться повторні обговорення, там Угорщина почне блокувати або ще? Які кондишнс, умови цих санкцій? А в цих санкціях не було, наскільки мені відомо, умов часових. Тобто вони запроваджуються, а далі ці санкції, вони будуть розвиватися або згортатись в залежності від своїх результатів. І в моєму розумінні це санкції довготермінові, і інших умов ми не бачимо по цих санкціях. Ну, давайте ще уточнюємо. Дмитро Шкурко, Укрінформ. Зараз дуже актуальним є питання відновлення України повоєнне, яке має початися ще до завершення війни. Скажіть, будь ласка, чи з європейськими колегами вдалося з'ясувати і погодити механізми фінансування, тому що мають бути залучені величезні міжнародні гроші і мають існувати якісь інструменти для того, щоб їх ефективно використовувати? Власне, ми і це питання також обговорювали доволі глибоко, починаючи з конференції в Лугану, далі йдуть дискусії на політичному, на технічному, на експертному рівнях. Ми розуміємо, що план відновлення буде складатись з трьох етапів. Перший етап зараз – це негайне відновлення для виживання. Ми готуємося до опалювального сезону, до зими. Нам треба відновити дахи, вікна, двері, газові мережі, електромережі до цього опалювального сезону. І це витрати, які складають на сьогодні 3,4 мільярда доларів. Вони верифіковані Світовим банком. Міністерство розвитку громад і територій підготувало повністю мапу цього відновлення. І ми сподіваємося отримати ці гроші цього року, щоб ці всі проекти здійснити і підготуватися спокійно пройти цю зиму. Є другий етап – це швидке відновлення, яке передбачає початок під час воєнних дій, продовження і завершення вже після завершення воєнних дій. Тобто це відновлення необхідної інфраструктури, необхідних будівель, шкіл, лікарень, житла людей. І паралельно до цього етапу має розвиватись третій етап – велике відновлення. Це вже фактично план відновлення і модернізації України паралельно з реформами, паралельно з запровадженням європейських стандартів, директив. Це той план, виконуючи який ми станемо членами Європейського Союзу і збудуємо уже модернізовану економіку, модернізовану державу. Тобто ось таких три етапи. Зараз ми готуємося спільно з європейськими колегами в Берліні 25 жовтня провести відповідну конференцію на дуже експертному рівні, з дуже таким критичним поглядом, як ми будемо рухатись ось в цих трьох етапах. Це була ініціатива Урсули фон дер Ляєн, а також федерального канцлера Шольца. Президент Зеленський таку ініціативу підтримав, і сьогодні ми всі разом на базі J7 готуємо ось такий експертний майданчик, на якому ми почнемо напрацьовувати вже дуже конкретні експертно-технічні кроки по відновленню України. Поки що хочу наголосити на тому, що спільно зі Світовим банком Міністерство розвитку громад і територій верифікувало нанесених Росією збитків на 326 мільярдів, тобто це прямі збитки, які вже на сьогодні верифіковані фізичні збитки. З них 105 мільярдів – це верифікована сума на відновлення
не то, що ми втратили, а то, що треба конкретно грошей для того, щоб відновити ось цих, ну, цю інфраструктуру, ці об'єкти повернути в початковий або в кращий стан. Відповідно, на швидке відновлення, негайне відновлення для виживання потрібно 17 мільярдів доларів, 3,4 з яких ми отримуємо вже цього року, очікуємо, і решта 13 очікуємо отримати наступного року. Працюємо над цим з нашими партнерами і колегами. Тобто це ті параметри, в яких ми зараз працюємо. Звичайно, вони змінюються, кількість зруйнованих об'єктів, інфраструктури зростає щодня, але ми будемо продовжувати працювати, у нас є відповідні карти, на яких нанесені всі об'єкти, і видно всю оцю інфраструктуру руйнації. Ми працюємо дуже плотно зі Світовим банком, який надає свою експертизу в частині оцінки і верифікації цих об'єктів, як той, кому довіряють партнери в цій оцінці. Тому ця робота робиться щодня наполегливо. Ми це робимо і будемо робити. Дякую вам дуже. Дякую дуже вам. Слава Україні! Героям слава! Всім бажаю всього самого доброго.